Поставили п'яточку, зробили нахил. Жодних протяжок не повинно бути. Все має бути чітко. Втопили, нахилили, втопили, нахилили. Якщо утворити кут нахилу подібним чином, то для створення деталізації залишиться дуже мало матеріалу. Тому бажано нахиляти прапорець таким чином, щоб залишити більше матеріалу для подальшої роботи, що дозволить у майбутньому зручно і якісно виконати наступні етапи.
Коли прорізали лінії, не можна одразу виконувати підбір, тому що в цих місцях буде залишатися бруд. З цієї причини необхідно поставити прапорець, втопити п'яточку і зробити нахил. Лише після цієї дії виконується наступний етап – підрізка. Це важливо, оскільки правильне виконання попереднього кроку забезпечує чистоту процесу. І так, ось тут у вас не утворюється бруд, тому що всі залишки були видалені на попередньому етапі. Деталізуючи таким чином, це виглядає більш ефектно, коли ми все ж таки ось це тут, наприклад, не опрацьовуємо деталізацію. Опускаємо на більш нижчий план. У вас можуть виникати такі осипання, і для цього необхідно попередньо обробляти ґрунтовкою, тому що якими б гострими не були у вас ножі, деревина може бути злегка пересушеною або навіть дуже пересушеною, що й призводитиме до такої дефектності. Також один із можливих варіантів, наприклад, може бути за деталізацією самої нарізки, тобто у плані того, як саме виконана нарізка. Пташка. Як доповнення виглядає дуже цікаво. Пісня не повинна бути напруженою. Вона має бути максимально розслабленою. Ключові нюанси, які так чи інакше впливають на чистоту всієї в цілому композиції, що ґрунтується на підставі геометричного орнаменту. Перше. У вас може утворюватися дуже багато сколів. Основні фактори, які на це впливають, це непредметно підібрані ножі, помножені на відсутність уміння, які будуть приводити просто до брудного виконання. По-друге, звертайте на товщину ножів увагу, має бути максимально тонкими у третіх від вас, незалежна обставина, такі, як я раніше сказав, це просто суха деревина, який так чи інакше буде призводити до того, що ваша композиція буде кришитися, ваші деталі, ваші елементи. З цієї причини бажано розташовувати загалом тригранну і рельєфну геометричну різьбу на основі трохи більшої деталі, тоді у вас буде виходити чистіше. Якщо працювати з дрібнішим геометричним орнаментом, слід замінити 3 см 2,5 см приблизно на 1 см або 0,5 для робіт. Якось так. І обробляти, звісно, ґрунтом. Бажано також однозначно застосовувати до геометричного орнаменту – це використання кутових коротких стамесок із прямою зі скошеним лезом, точно так само напівкруглих зі скошеним лезом. І намагатися видозмінювати геометричну фігуру шляхом того чи іншого розсічення.
Тоді ваш орнамент виглядатиме набагато багатше і цікавіше. Найголовніше правило – не боятися експериментувати, певним чином накладати трансформації та видозміни на вже створену вами геометричну фігуру за допомогою виїмок. Обов'язково звертайте на це увагу. І найголовніше – пробуйте. Рекомендація для новачків.